Державні закупівлі – це величезний ринок. Це приблизно 275 мільярдів гривень на рік коштів, які йдуть або українським виробникам, або йдуть закордонним виробникам. На жаль, на сьогодні, за експертними оцінками, майже 40% державних закупівель – це або імпорт, або дуже суттєва імпортна складова. Що це означає? Що ми за кордон даруємо робочі місця, даруємо податки, даруємо добробут, а собі залишається бідність. Наш законопроект «Купуй українське, плати українцям» якраз передбачає формулу державних закупівель, яка буде враховувати не лише ціну, а буде враховувати так звану місцеву складову. Скільки в товарі української собівартості, праці, енергії, матеріалів, сировини, кредитів. Чим більше українська складова, тим більше виробник отримує перевагу на тендері. Таким чином ми переорієнтуємо значну, величезну частину державних закупівель на українських виробників. Вони отримують додатковий ринок. Мова йде про десятки мільярдів гривень, а в принципі ця сума може сягнути і 100 мільярдів гривень тих коштів, до яких отримують доступ саме українські виробники. Це принципово важливо, бо коли ми купуємо за кордоном ту продукцію, яку виробляємо самі в Україні або здатні виробляти, це означає, що ми послаблюємо нашу Україну, послаблюємо нашу економіку, це означає, що заробітна платня і пенсія будуть низькими. Це те, на жаль, що відбувається сьогодні. Це революційний законопроект. 25 років в парламенті нічого подібного не приймалося. Тому сьогодні комітет прийняв дуже правильне державницьке рішення. Я просто не то, що здивований, я шокований антидержавницькою позицією керівництва Міністерства економіки. Їх аргументи абсолютно непрофесійні. Більш того, в той час, коли експерти надають свої оцінки, скільки йде на імпорт в державних закупівлях, я надав відповідне звернення до Міністерства економіки, і мені Степан Кубів, міністр, офіційно відповідає, що вони не знають, скільки Україна закуповує на державних закупівлях імпортних товарів. Як може Міністерство економіки не знати обсяги імпорту по державних закупівлях? Тому я звернувся як заступник лідера радикальної партії з економічної політики, як голова комітету промполітики, до прем'єр-міністра, з тим, щоб він поставив завдання всім міністерствам, в тому числі Міністерству економіки, провести повну інвентаризацію державних закупівель, щоб визначити точні обсяги, скільки Україна втрачає через таку недолугу економічну політику. Тому я переконаний, що в парламенті знайдеться 226 економічних патріотів, які, незважаючи на приналежність до різних фракцій і груп, підтримують цю стратегічну ініціативу команди радикальної партії. Більш того, в нас 30 співавторів в цьому законопроекті з різних фракцій і груп, бо питання промислового розвитку, вони поза політикою. Якщо буде добробут, можна дискутувати про різні варіанти розвитку країни. Якщо не буде добробуту, то буде влада побиратися в Міжнародному валютному фонду, Євросоюзу, і вони будуть диктувати нам зовні умови, як нам жити і що робити в країні. Тому це революційний законопроект. Більш того, це одна з головних ключових складових промислового пакету реформ, які пропонує наша команда радикальної партії. Туди також входять індустріальні парки, це стимули для нових виробництв в Україні, це експортно-кредитне агентство, яке парламент вже прийняв, підтримав наш закон, це здешевлення кредитів для українських виробників, які постачають продукцію за кордон, бо нам треба вигравати конкуренцію не тільки всередині, а головне за кордоном, тому експортно-кредитне агентство. І це законопроект про безкоштовне приєднання до інженерних мереж. 6671 – це також революційна ініціатива, бо сьогодні, по суті, монополісти грабують інвесторів, грабують промисловців, підприємців. Ми хочемо зняти бар'єри на вхід в українську економіку і дати українцям добробут, розвиток і перспективу. Я регулярно відвідую різні регіони, проводжу презентацію промислового пакету реформ в обласних радах, в міських органах влади, в асоціаціях, об'єднаннях виробників, роботодавців, підприємців. Вони всі одноголосно підтримують промисловий пакет реформ і нашу ініціативу «Купуй українське, плати українцям». Насправді це більше, ніж законопроект. Це ідеологія, яку фракція команда Радикальної партії пропонує парламенту, пропонує Верховної Раді України і всій владі. Це те, що треба брати на озброєння і робити. Більш того, я хочу заперечити і офіційно заявити, що та позиція, яку сьогодні оголошує Міністерство економіки, вона не відповідає дійсності. Ця законодавча ініціатива, вона, по-перше, вигідна країні, вона стратегічно вигідна країні. По-друге, вона відповідає нашим міжнародним домовленостям і в рамках Світової організації торгівлі, в рамках угоди
угоди про асоціацію з Євросоюзом. Просто проблема в тому, що український уряд і його окремі очільники, на жаль, працюють не в інтересах України. Вони хочуть сподобатись європейцям, хочуть сподобатись кому завгодно за океаном, але тільки не підтримати власного виробника. От наша позиція команди Радикальної партії протилежна. Ставка на українського виробника, українського інвестора, на тих, хто дає українцям гідну роботу, зарплату і перспективу. З ними нам подорожче. Що нам вигідніше заплатити власному виробнику, бо потім він заплатить заробітну платню українцям, він розширить своє виробництво, а не згорне його і не закриє завод, він заплатить податки в Україні, а імпортна продукція буде годувати лише закордонні країни. Тому оце головна суть законопроекту – надання економічних переваг тим, хто використовує українську сировину, матеріали, працю, енергію, кредити і так далі. Підтримуємо власне суспільство.